Суви ґрунту у США забрали життя 8 людей. Ще 18 людей вважаються зниклими безвісти. Стихійне лихо сталося у штаті Вашингтон ще у суботу. Тоді місцева влада повідомляла про 3 загиблих. Причиною сувів стали проливні дощі. Соловий потік зруйнував близько 30 будинків та заблокував шосе. Через загрозу повені проводиться евакуація. Під завалами досі можуть перебувати люди. У пошуках задіяні вертольоти. Я спускався згори, коли раптом все накрило темряво. Було так, начебто хтось хотів схопити мене, і вже за декілька секунд усе кудись зникло.